Бесаме, бесаме мучо. Світлана, ти чого? В смислі? Ну, що ти робиш? Ну, я співаю, я хочу співати, розумієш, зараз. Там є така всяка класна штука в естраді, я хочу в естраду. Скільки можна тут сидіти? Ну, знаєш, мені здається, до естради нам, ну, принаймні, з тобою ще потрібно трошки попрацювати. Для нас це в новинку, так? Але... От так завжди. Друзі, ми нарешті дочекалися співочу гостю до нашої програми «Арт-простір». Так, з вами ведучі Денис Бибков та Світлана Вовк. І давайте мерщій до візитівки, дізнаємось, хто завітав до нас у студію. Валентина Демченко за спеціальністю співачка. Офіційно працює солісткою оркестру головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Але на даний час знаходиться в декретній відпустці. Без співів Валентина не уявляє свого життя так само, як і без своєї головної підтримки – сім'ї. У вільний час пише авторські пісні. Любить ходити в походи зі своїм чоловіком в дикі місця, де по кілька днів живуть в наметі. Ось насправді не тільки співоча, а дуже така гостя, яка в нас, в принципі, полюбляє, ну, дуже і походи, і співати, так? Валентина, ми вас вітаємо у нашій студії. Вітаю вас. Доброго дня. Валентино, як настрій, як справи? Дуже чудовий настрій, я дуже щаслива, що я сьогодні маю таку можливість з вами поспілкуватися. Я думаю, що насправді це взаємно, але я думаю, що і ми, і наші слухачі та глядачі хотілися б дізнатися, з чого все розпочалося. Як розкрився цей талант? Ну, так. Я хочу сказати, що я співала, мабуть, як тільки почала говорити, так вже і почала співати вдома. Тобто був не крик, а одразу такий спів. Да, да. Мабуть, всі батьки про це мріють. Мелодійний крик. І лікар одразу вже сказав моїй мамі, що у вас народилась співачка. Я була кричала громче всіх. Ну, в принципі, тут зрозуміло. Але ви знаєте, я читала в вашому дописі в Інстаграмі, може в Фейсбуці, вже точно не пам'ятаю, що там були такі слова, що спочатку ви навчилися варити борщ, а так. Вже потім вирішили стати співачкою. Так, спочатку я закінчила ліцей, де вчилась на кухаря. Ну, я якби готувала борщ і завжди співала про цей борщ, щось вигадувала. Майже як Поплавський, так? Так, да, так. Але Валентина Демченко. Да, да. Я з Малку виступала на всіх концертах, приймала участь. Дергали в школі оце на лінійці, так? Так, так. Я бувало пропускала уроки із-за того, що... Але ж це поважна причина. Да. Більше, ніж поважна. Так, тому що були концерти, гастролі, були, ну, таке дитинство було яскраве. А завжди хотілося ось замість уроків, так, або, наприклад, замість того, щоб піти навіть погуляти, потрібно було йти їхати на якийсь концерт. Чи завжди було бажання? Ну, я хочу вам сказати, що... Бажання співати було більше, ніж піти погуляти. Це просто я від цього получаю неймовірне задоволення. Я просто взлітаю до небес. Хоча я хочу сказати, що кожного разу перед виступом я дуже хвилююсь і думаю, воно мені потрібно. Я так хвилююсь, у мене все тіло тремтить. Я не можу вийти. Потім, коли я тільки ступаю, роблю шаг на сцену, все, хвилювання проходить, я щаслива, я злітаю. Ось як це працює. То просто потрібно зробити крок уперед, так, на зустріч, і страх минає в такому випадку. Так. Так, а потім після звучить виступу, я думаю, я ж могла краще, ой, мені так сподобалось. Тобто ви дуже до себе самокритичні. Так, да. Я знаю, що зараз, коли є якісь концерти, можливо, ну, раніше так само, робилися різні аудіо- та відеозаписи. Чи кожен свій виступ ви потім переглядаєте або прослуховуєте, щоб зробити такий самоаналіз? Так, якщо є можливість записати, я дивлюсь ці записи і дуже критично відношусь до себе. Завжди знайду те, що люди не бачать.
Ну, іноді я пишаюсь своїм виступом. Бувають такі виступи, яких, від яких я не задоволена. Від чого це може залежати? Від чого? Залежить, можливо, від пісні, від постановки, яка пісня була. Не завжди пісня близька тобі. А які пісні близькі до вам? Мені близькі пісні, у яких є смисл, сенс, можна так сказати, глибокий. Я люблю ліричні пісні, вони в мене краще виходять. Ну і веселі я теж люблю, але пісні повинні мати смисл, щоб люди вдумались в кожне слово. Ну, ось якраз у нас люди діляться на такі от типи, та, можна сказати, умовно, що є люди, які слухають пісню або додають до свого плейлиста тільки після того, як там, наприклад, вже з'являється якийсь сенс, вони його відшуковують навіть. Угу. А є такі люди, які просто ось хочуть слухати, щоб ця музика, пісня, вона була мелодійною, і щоб не вслухатися у ці слова, не шукати так той сенс, а просто, ну, відпочити. Як фон. Прокачало, так скажімо. Як фон, так. Тобто, в принципі, такий варіант теж можливий, але більше до серця, щоб ось там якраз ось був той сенс. Так, щоб у людей пішли мурашки від мого співу. Ми знаємо, що ви так само виконуєте ще й свої авторські пісні. Як ви до того дійшли? Як я дійшла? Декретна відпустка мене розкрила. Коли я пішла в декрет. Так, а люди кажуть, що то дуже сумно, багато роботи, а тут людина починає розвиватися. Так, я гадаю, що це дуже гарний період. Поначалу це складно, тому що в тебе було своє життя, я багато працювала, я вдома не знаходилась. А тут бац, і доводиться все змінити? Хочеш, не хочеш. Ти хочеш спати, але ти не можеш спати, тому що в тебе дитина плаче, потрібно її нагодувати, все зробити. Ну, здавалося б, не дуже такі, ось, скажімо, творчі умови, так? Так, так. Навіть немає часу, щоб щось вигадати, але так, все ж таки ви знайшли той ну, час. Ну, коли дитина лягає спати, можна поміркувати те, що тебе надихає. Потрібно, потрібно себе якби знайти. Тому що жінкам дуже важко в декреті знаходитись. Для цього вони потрібні зацепити те, що їх турбує, турбує, да, від чого вони отримують насолоду, да, кайфують, можна так сказати. Так, хороше слово, так. Да. А для вас це виявилося спів, так? Пісня. Так. Я спочатку це почалось так, що я хотіла зробити своєму чоловікові подарунок на річницю нашого весілля. Я хотіла зробити це якийсь творчий подарунок. Спочатку я написала вірш. Потім в мене в голові прозвучала музика, я записала цю пісню і дала чоловікові послухати. Йому дуже сподобалось, і також я дала своїм друзям. Вони сюрприз сказали, такий вдався, так? Да, так. Вони сказали, що пісня достойна, що в мене талант, мене всі підтримали, і я в себе повірила. Я почала писати ще пісні, і мені самі подобалось їх слухати. А наскільки важливою була підтримка, так, оцей ось етап? Ну, я хочу сказати, що для мене підтримка – це найголовніше завжди. Я часто в собі сумніваюсь, коли мене підтримують, я більш впевнена, я вірю в себе. От знаєте, ми коли просто записуємо програми із творчими людьми, так, ну, ось така от професія, що ми доволі часто стикаємося із творчими людьми. Програма у нас просто. Ну, ось подумки. Я завжди сподіваюся, що цю програму або дивиться, або слухає людина, так, у якої також є певний талант, але з тих чи інших причин вона його не розвиває або не показує. І ось я завжди подумки, коли ми записуємо такі програми, думаю про таких людей і сподіваюся, що якось, можливо, надихне герой нашої програми або взагалі програма в цілому надихне почати щось робити. Мені здається, що ми вже трішечки забалакались, і нам вже час, я думаю, послухати, як Валентина співає. Денис, ти зі мною згоден? Абсолютно, друзі. Чудова ідея. Тож, давайте дізнаємось.
Так, ну що, шановні слухачі та глядачі, ми мали змогу прослухати спів Валентини, а ще Валентина нам перед записом програми, ну, таку, знаєте, розповіла таємницю, що скоро ви зможете ще й побачити кліп. Валентина, вам слово. Тепер це не таємниця, так? Так. Вже не таємниця, я це тримала в секреті, не хотіла розповідати своїм друзям, але уже сьогодні-завтра вийде цей кліп. Це мій дебютний кліп. Хочу сказати, що він буде дуже, дуже гарний, тому що ми знімали це на сході сонця і заході сонця. У нас в Миколаєві дуже красиві є місця, якими я пишаюсь. Що це за місця? Можливо, якраз хтось з наших миколаївців зараз дивиться і впізнає і свої улюблені місця. Тому варто почути, я думаю, де вони знаходяться. Ну, ці місця знаходяться в Жовтневому районі. Одне місце там, де захід сонця, всі побачать. А друге місце знаходиться центральний район, північний. Так, там є ріка, і коли всходить сонце, то дуже гарно за цим наглядати. Тобто можна сказати, що вас також надихає природа? Так, це дуже важливо в моєму житті, натхнення від природи. Ну ось в Миколаєві, так? В Миколаєві, так. В Миколаївській області особливо. Ну ось, до речі, новий бренд Миколаєва, який презентували відносно нещодавно, так? Там також обігрується так рожевий колір, який символізує, до речі, заходи сонця у нас в Миколаєві. І навіть люди з Івано-Франківська кажуть, чи з Тернополя, я не пам'ятаю, звідки дизайнери, кажуть, що у нас в Миколаєві вони просто неповторні і ніде ви такого більше не побачите. Я з цим згодна. Ну, заходи та сходи сонця – це, звісно, чудово, але я думаю, ще цікавіше нашим глядачам та слухачам більше дізнатися про кастинг, який ви пройшли ще до декретної відпустки і були солісткою оркестру Національної поліції у Миколаївській області. Так, це був кастинг. Прослуховували, мабуть, 10 вокалісток Миколаєва. Я побачила повідомлення в інтернеті про те, що буде кастинг соліста оркестру. Мені дуже хотілося співати з оркестром. Це була моя мрія. Я прийшла туди, навіть не сподіваючись на те, що мене візьмуть. Ну, я така людина, я попробую, буде що не буде. Ну, головне попробувати, ну, щоб потім не думати, що я щось упустила, а можливо би я десь. Тобто краще спробувати і дізнатись вже, що там вийде. А оці сумніви, так, питання типу, а може так. Буде їсти ще дуже довго, так, це а може. Я хочу сказати, що там були дуже талановиті солісти. Можливо, як мені потім вже розповіли, чого мене взяли, того, що я була жива на сцені, я танцювала, пригала, заводила публіку, всім сподобалось, тому що я зажигалочка. А дівчата до цього просто вийшли з мікрофоном, так. Відспівали пісню, сказали, ну, все, па-па, так? Так, гарний голос – це не завжди важливо. Важливо ще вміти себе подати, да, душу вложити в цю пісню. Ну, а як воно взагалі працюється у поліції, так? І чи вважається це службою, до речі? Так, вважається це службою. Я була вільний найм. Я хочу сказати, що працюючи в поліції, це були самі мої щасливі 3 роки. Концерти, оркестр – це була для мене сім'я. Моя друга сім'я. А чому була? Ну, зараз я вже 2 роки там не при, ну, якби, знаходжусь в відпустці. Я дуже сумую. Так. Але в планах, наскільки я розумію, повернутися все ж таки є, так? Так, через рік. Але ж зараз оркестр, ну, з іншою солісткою, правильно, виступає чи ні? Так, з солістами іншими. Чи дружите ви, чи навпаки, конкуруєте? Ні, ми не конкуруємо.
це добре. Так. Хоча здорова конкуренція, вона завжди має ріст. Місце, так. Да. Коли є конкуренти, значить є стимул такий, так? Куди стимул, так, ти не розслабляєшся, ти працюєш над собою. А які пісні виконує оркестр? Оркестр виконує пісні, дуже різнопланові пісні, естрадні пісні, на українській мові, на англійській мові. Є пісні патріотичні, пісні розважальні, романси. Все те, що люблять. Від чого залежить репертуар? Від заходу чи від... все ж таки більше від бажання оркестру та ну, вашої як солістки? Я думаю, 50 на 50. Якщо це концерт присвячений там якомусь якісь трагічні події, то пісні будуть про це. Якщо концерт там на День закоханих, то будуть співатися пісні про кохання. Якщо це концерт присвячений Новому року, то це веселі пісні, новорічні. Боже, друзі, як захотілося Новий рік, а? Слухайте. А так одразу. Так. А де можна почути і побачити оркестр? Оркестр можна почути будинок Палац культури Головного управління Національної поліції. Як часто там відбуваються заходи? Так, вирішили запитати стільки, коли людина зараз в декретній відпустці. Я не знаю, як там зараз часто відбувається. Але, в принципі, на такі масштабні, скажімо так, свята, так? Типу, вже згаданий День закоханих, там, так. Можливо, День міста, так. Чи День незалежності. Так, вони повідомляють про це заздалегідь. Заздалегідь, так. Я знаю, що співачки завжди, в принципі, розігрівають свій голос перед виступом. Так. Як розігріваєтесь ви? Чи потрібно взагалі вам ось цей розігрів, чи ні? Ну, я хочу сказати, що якщо концерт... зранку, то дуже важко зразу вийти на сцену і співати. Потрібно якісь розпіви зробити для себе, тому що голос буде не сильно дзвінкий, можливо, такий щасовний. Присівший. Да. У мене дуже часто таке бувало, особливо, якщо я вечором десь співала в ресторані, а зранку в мене концерт, мені приходилось прокинутися ще за пару годин раніше, для того, по суті, щоб можна я було вже і не спати. Так, щоб я проснулась. Ну, взагалі говорять, що у вокалістів голос просинається десь після 6 години вечора, після 18:00. Чому всі великі концерти зірки роблять вечір? Я думаю, тому що всі йдуть з роботи і йдуть на концерт? Ні, краще голос звучить вечором. Так, так? Особливо це мене підтримують вокалісти, тому що вони з цим дуже часто зустрічаються, і я багато чую від них, що я не можу зранку співати, я ще не проснувся, голос мій просипається вечором. Ну, я насправді не просто так запитала, тому що нещодавно слухала інтерв'ю з українською співачкою Ціною Кароль, угу. І вона сказала, що вона не розігрівається, не розпівується, оскільки вона щодня співає і стрибає на скакалці десь півгодини. Мощна тьотя. І тоді якраз можна не розпівуватися. Тому я запитала, можливо, є якийсь ваш особистий секрет і якийсь, знаєте, молоді виконавці, він якраз допоможе зараз. Ну, я би хотіла сказати, що якщо це зранку, то необхідно в першу чергу прокинутися, потім голос теж прокинеться. А пити гарячий чай, наприклад, або каву гарячий, можна чи ні? Гарячий, холодний, ні, теплу каву. І кава теж на голос може чуть-чуть присадити. Тобто кава все ж таки впливає на голос, так? Так. А яєчко, кажуть, сире яєчко випити, іначе воно там щось десь має допомогти. Ну, це правда? Це легенди. Я... Не користуєтесь таким способом, так? Так. Ну, це був фільм якийсь, якому там пили ті яйця. Я вже не пам'ятаю, що це за фільм. І від цього пішла ця легенда. Ага, отак з масової культури. Так, так. Ну, яйця, так, мені допомагали, коли в мене були зв'язки з тіла. Я жовток мішала з медом
і пила. Але це трішки різні речі, так? Так. Жовток з медом, так. Або все ж таки сире яйце. Головне не їсти перед виступом солоних, гострих страв і солодких. А взагалі їсти можна? Можна. Ну, і ще я хочу сказати, що це індивідуально. Тобто в кожного співака свої якісь секрети. У мене від зеленого чаю голос сідає чогось, а від кави... Навпаки, так? Ну, цікаво. Так, цікаво виходить. Що ж, у нас є традиція нашої програми «Артпростір» – це бліц-опитування. Ну, правила доволі прості. Світлана задає питання, і ви намагаєтеся якомога швидше і якомога коротше відповісти. Але якщо відповідь має бути розгорнутою, то будемо слухати. Що ж, тоді перше запитання. Без чого неможливий ваш день? Без кави. Яку пісню співаєте, коли сумно? Тіну Карль. А коли весело? I feel good. Джеймс Браун. Клас. Кажеш, що чоловіки ніколи не чують жінок з першого разу. Чи чує вас чоловік одразу? Не завжди. А можливо, є що йому зараз сказати, аби він вас почув саме зараз? Я його дуже кохаю. На вашій сторінці в Інстаграмі є дописи з запитанням, як зробити з чоловіка мільйонера і чи залежить успіх чоловіка від його жінки. У мене інше запитання. А як зробити з жінки не мільйонерку, але успішну та впевнену в собі людину? Потрібно в неї вірити, допомагати їй, не замикати її вдома. О, найголовніше. А мешканці Березнегуватого, селища міського типу, місце, де ви народились, називали вас дівчина, яка співає. Так. Чи були у вашому дитинстві, а може й пізніше, ще прізвиська? Ні. У візиті зазначено, що ви полюбляєте вибирати з чоловіком в поході в дикі місця. Що то за дикі місця? Це южно... Ми любимо в Южноукраїнському Гіє, туди. А, неймовірно. Так. Ходити в походи – то ваше спільне бажання з чоловіком чи ні? Спочатку це було його бажання, він один ходив в походи, а потім… Потяглися. Потягнув він вас, так? Ні, я сама захотіла. Так, коли у нас з'явилась донька, ми мало проводили часу разом. І я його попросила, щоб він мене взяв з собою хоча б раз. І мені наскільки сподобалось, я вам хочу сказати, що це повинен попробувати кожен, тому що я відпочивала в різних місцях за кордоном, але такий відпочинок мені подобається більше. Активний, так? Активний. У вас є маленька дитина, яка зараз активно пізнає світ. Кажуть, що навіть маленькі діти можуть чомусь навчити дорослих. Чи навчила вас чогось вже ваша донечка? Так, вона навчила мене любити себе. Вона, найголовніше, так? Так, вона дуже багато проводить часу біля дзеркала і любить одягати на себе наряди. Ну, як справжня леді, капелюшки, друзі, так? Що ж, повертаюсь до Інстаграму. У шапці профілю вашого Інстаграму вказано, що ви мама майбутньої актриси. А якщо донька обере іншу професію, як бути? Я її підтримую. Я так написала, тому що вона дуже багато, як сказати, грає. Любить збирати людей, перед ними щось показувати, розказувати, так? Так, так. А ким ви хотіли бути в дитинстві? Актрисою і співачкою. Чи збігались ваші мрії з батьками з приводу професії? Так. Яка у вас мрія зараз? Ми вже знаємо, що дві мрії здійснилися. Перша мрія – це побувати на телебаченні. Вітаємо, вона якраз відбувається прямо зараз. А друга мрія – це співати з оркестром. Є ще мрія? Так, є мрія, щоб мої пісні авторські почули люди. І я внесла свій внесок в розвиток української музики. Ух ти, така глобальна мрія, і ми вважаємо, щоб вона обов'язково здійснилась. Хоча я думаю, що насправді це вже більше не мрія, а ціль. Правильно? Так. Ось так. Валентино, дякуємо за візит, бажаємо вам творчих успіхів і всього найкращого. Дякую, я теж вам дуже вдячна. Що, шановні слухачі та глядачі, ми з вами будемо прощатися. Хочемо нагадати, що це була програма «Артпростір». Для вас, як завжди, працювали Світлана Вовк та Денис Бобков. Всіх цілую і ціную. Всім па-па.